як воно живеться у статусі метра? Ну, ви ж метр. І за віком, і за статусом художнім. Вам одиноко, вам сумно, вам цікаво. Як ви почуваєтеся? По-перше, слово «определення метр» якось для мене якось неприємливо. Розумієте, тому що чувствувати собі якусь привілегію метра, то якось і не в моєму характері. Ще Бог дав так, що якось титули прийшли нечекано. От. І я сприймаю то абсолютно якось нормально. І від того я не став більшим, від того я не став більш гордитися, згордитися. Ні, життя склалося. То знаєте, у Всевишнього є така балансіровка. Кій чоловік в життю проходить і тяжкими путями, тернистими путями. Якщо чоловік і в ситуаціях таких досить складних, Бог балансує. Якщо там тобі тяжко, то робить тобі легше в іншому. Воно мало значення. Наскільки художнику потрібне визнання? І що таке для художника визнання? Ні, я якось не дуже відчуваю, що воно мені десь матеріально, в яких інших моментах воно мені додає сили або енергію, або то. Все залежить від того, як ти ставишся до того статусу. Я особисто сам лично маю будувати життя. От. І десь не останавливатися. Не дай Бог, щоб якісь такі чувства були, що я лаврах буду. Тобто не дай Бог відчувати такі моменти. Це якби не було. Воно деколи, знаєте, ще не привик їм, бо деколи, коли там даємо слово академіку, знаєте, мене деколи стрясе, а потім думаю собі, та дійсно так, ну що, так є, так є. Але щоб воно мені зазнайство, тобто якусь мене ввело в думки якогось зазнайства, що я більше від другого. Ні. Я навпаки, наприклад, коли віжу талановитих людей і все проче, я їм білу завістю завідую, думаю, чому я так не можу. От. Тобто в мене не з'явилася якась гордость і зазнайство, що я і метр. Який там метр? До речі, про здивування і про таланти. Ви їх бачите багато. Знаєте, мене направду цікавить люди поважного віку, які досягли в житті чогось. От є в них подив перед іншим талантом? Як часто ви дивуєтеся? Ми вже багато бачили, вже багато знаєте. А оце почуття здивування. Можливо, перед талантом, можливо, перед якимось вчинком. Воно вам властиве, ви його часто відчуваєте? Чи це, в принципі, все повторюється? Чим далі, тим більше я замічаю і радуюся, коли вижу, зустрічаюся з талановитими людьми, тим паче в нинішній час, якщо ще їх порядним людиною, то для мене велика радість, повірте мені. От. Я радуюся, не одну виставку не пропускаю, слідкую від молодого покоління до старшого, колег своїх, розумієте. Якщо я вижу якісь достойні речі, я дуже радуюся. Радуюся. І так, коли такі чувства приходять на думку, що то він ліпше малює, як я. Стоїть поучитися. Я учуся. По суті, знаєте, я дозрів до того віку, коли не щоб зазнаватися, навпаки, чувствую, наскільки мало я знаю.
витві, і дуже мало. З вами говорили перед цим, і ви розказували про свої враження від поїздки в Італію і знайомство з тими майстрами. А потім повертаєшся сюди. Що ви відчуваєте? Як це можна порівняти? Як можна вижити, врешті-решт? Як можна творити? Ви розумієте, що дійсно, що походження по Італії, у нас була програма сугубо професіональна, тому що то була поїздка делегації художників 15 республік. От. І то специфічна, то в 82-му році, то специфічна була програма, побудована сугубо подивитися геніальних твори геніальних майстрів по різних містах. Знаєте, многократ я там осмислював деяких художників і якось прийшло мені на думку, що то вже не художник малював. То абсолютно не художник. То Дух Божий малював. То Божество малювало його руками. Тому що достигнути таких вершин, то людина не може. То вже щось зверх. А по-друге, енергетика. Фантастична енергетика. То чоловік як заколдований стає перед роботою. Так що треба деколи осмислювати, що Бог десь приглажує окремих творчих людей і допомагає, де він, той автор або та людина, сузріла того достоїнства. То як повернувся після такого відданого, зрозуміло, що я пензлики поставив в бік і не малював. Мінімум 2 місяці не мог прийти до себе. Думав, для чого я малювати? Були ті геніальні речі, які вже то. Потім взявся, зрозуміло, мав свою вже програму, динаміку, вже якісь замисли мої переброджені, до яких вже стоїло б. Я поступово, скромно почав приступати до роботи. Ну, саме основне, знаєте, щоб людина перед полотном, перед холстом згорала. Щоб то йшло знутрі. Щоб то не поверхово було. Щоб найхудожий помучиться. То там мусить під свої чувства до максимуму вихоснувати при роботі. Тоді щось є. То можливо, що з професіонального боку можуть бути роботи не ахті дуже високо. Але якщо вкладена душа, вони будуть жити. От, власне, та енергетика, про яку ви казали. Так, так, енергетика. Чому, я люблю Приїжджа. І для мене своєрідне було відкриття, наскільки на Закарпатті є повага до малярства. Пересічні люди знають прізвище, далекі від мистецтва, знають прізвище художників. На дні народження, на ювілеї, такого, що вони подарували картину, немає. В порівнянні з тим же Львовом, де існує академія, де є відомий вернісаж, де маса музеїв, повірте мені, такої поваги, такої школи немає. З чим це пов'язано? Це гори? Це природа? Чому ви, закарпатці, я себе скромно, але все-таки можу кричати, чому ви так любите це, цю справу? Звідки воно? Ви людина з села і раптом живого. Що це? Звідки воно взялося? Ну, що про себе говорити? Ви розумієте, жити в оточенні таких великих і бути учеником таких великих майстрів, як Адальберт Ерделі, Йосип Бокшай, Петр Манайло, Андрій Коцка, Адальберт Борецький, Гриклюк, Габда, Кашай. Ви розумієте, це одно щастя.
в оточенні таких людей і бути учеником таких великих майстрів, то може бути, що основу і для нашої цілої регіону дала та велика школа великих майстрів наших попередників. Вона сформувала. Але на одній території от зразу такі стовпи. Видко, Бог подарив таку землю, що народжуються дійсно талановиті. І до нинішнього дня дуже талановиті. Рождаються діти і виростають. Так що Бог наділив нашу територію дуже благодатним ділом, що вона дуже творча. Інтелігенція виростає, між прочим, не лише у творчості образотворчому, а у музикальному. Тобто фантастичні і талановиті люди і по музиці, композитори, колективи. Дуже буде. А маленька територія, маленька область. Я вже многократно мусив казати і при своїх виступах, де що якщо б діло в тому, що наше Закарпаття – це при всіх державах, які існували, усе окраїно було. При острові Венгрії – окраїна. При Чехословакії – окраїна. При Угорщині – окраїна. При СССР – то окраїна. При незалежній нинішній Україні – окраїна. І ота окраїна фантастична. Якщо б, допустимо, наші люди оказалися в центрі десь в Європі, там десь в Парижі, то цілий ряд перечислених мною творчих людей, то на цілий світ були відомі. На цілий світ. Тому що держава, та велика держава, вона б не дала спокою, щоб про них не знали. То пішла б реклама, альбом, книги, серйозніші на цілий світ опускалися, і ясно, його світ би знав. Но повірте мені, що у своїй возрості, в своїх роках я аналізую многократ яких великих майстрів. То розумієте, я тільки відкриваю альбом Ерделія, незалежно від того, що я його знаю, я ученик його конкретно був, або Йосиф Бокшай, або Федір Федорович, то унікальні, то величезні творчі люди. То там вопроси не професіоналізму, тому що, знаєте, професіональних художників дуже много по цьому світі і по всіх краях. Я говорю о творчих людях. Тому що декотрі з наших великих майстрів, таких як і Андрій Речковський, і Глюк, і Антон Каршай, і Золотар Шултес, і Контратович, по суті, вони не мали вищого світу. Ви уявляєте собі? Фантастичні художники. Значить, душа, творча душа, творча натура. Вона створила з них великих майстрів. Це дуже інтересні моменти проходять. Якщо творчість без сумніву – це справа божественна, погоджуюся з вами. Але творець має елементарно їсти, одягатися, утримувати сім'ю. Ви потрапили в складний переломний час, так? Випробування, як казали мудрі китайці, не дай Бог жити нам в період перемін, але виживли, власне, в переміни. Як вдавалося співіснувати з режимом, висловлювати свої позиції, витримати певні утиски, тому що вони були без сумніву? Не наплювати собі в душу. Чи це якось оминуло ваш творчий шлях і вашу людську гідність? Як вам вдалося не зламатися? Часто були такі моменти, коли доводилося вибирати. Зараз ситніше поїм? Чи це все-таки легенди лишилися? От як ви жили? Як вам це? Ви знаєте, що всякі незгоди. У мене, по суті, цілі десятиліття були досить терністі. І всякі незгоди, вони укріпляють силу волі. Вони формують тебе до всяких перепон,
препятствий, і ти стаєш більш міцним у своїх пошуках, своїх планах і тому подобне. Загартовується, є таке слово, загартовується чоловік. Між потім, майже всіх, і котрих я перечислив художників, всі починали дуже, дуже із тяжких ситуацій. Викарабкувалися всі. Але творчість то було святоє, і воно має залишитися до кінця святоє. Думати, художник там, талановитий художник, десь у пору своєї діяльності він втрачає себе тоді, коли замислює себе у матеріальному плані. Що я хочу збагатіти, хочу працювати на те, щоб чим більше заробити, на тому він програє сходу. Він так, починає багатим бути, але порівнюйте любого, порівнюйте того, як починав і чим завершив. Починав творчо, дуже інтересно, а завершив себе комерційно, неінтересно, но багатий. Там многі і навіть нинішній молодежі є, кажуть, значить, декілька разів звідують, що хто із них тренує. Тренує дуже багато. Увидимо, як пройде той путь. Путь є дуже сложний стати художником. І зараз дуже сложний путь. Це витримає людина незгоди, ті, які можуть по дорозі трафлятися, це зможе викарабкатись тобі. Якщо видержить, то стане художником, творчим художником. Професіональним, але комерційним може і буде, але творчим художником то мусить витерпіти. Але не думати на багатство, не думати на гроші. Вам же вдалося реалізуватися в мистецтві і в той же час створити родину, говорити з ніжністю про неї, з великою любов'ю ви це робите. Як це вдалося сумістити? Це терпіння вашої дружини, це терпіння ваших дітей чи щось інше? Може бути художник щасливий? Знаєте, що многі художники рахували, що сім'я мішає творчості. І щоб зірвав чоловік десь і творчо серйозно працював. А мені кажеться, що навпаки. Якщо є гармонія, гармонія родинна гармонія, домашня гармонія, там нічого страшного. Та навпаки може бути. Так у Баха кілька дітей було. Йому діти помішали. І много прикладу можу довести того. То все залежить, як побудує, як сам побудує своє життя. То щастя, то радість сам має побудувати людина. От. Терпеливо, розумно, із віддачею, глибокою віддачею своєму труду, замислу. Сконцентровано йти до своєї цілі, дуже сконцентровано. Но не дай Бог думати про якісь блага або якісь фінансові справи. Якщо вже думає, то там починає втрачати дуже багато. З чого складається ваше життя сьогодні? Що для вас найважливіше? Чим ви зайняті? Що ви не встигаєте? Що вашому рейтинг, якщо скласти, так, в моєму списку, на першому місці оце я маю робити. Це. Як з чого складається ваш день? Знаєте, у мене зараз, по-перше, мої роки, я вже відчуваю, що мені не 50. Я абсолютно чітко чувствую, що не 50. По-друге, так склалося, що і домашня обстановка у мене досить складна. Одна ціль, щоб всі необхідні домашні проблеми вирішувати чим скоріше, динамічно, щоб викроїти чим більше часу для творчості. Тому що коли я беру пензлик в руки, туди я лише чувствую, що я живу. О.
Та і стремлення було єдине, що чим більше часу вирвати для творчої діяльності. Тим паче, що, знаєте, дуже багато є ідей і плану, і багато невирішених от замислу. І потім, знаєте, хотіло би ця якісь для себе якісь нові відкриття зробити. Не останавливатися на тому, що я достиг, або заспокоюватися то. Щось хоче, знаєте, спробувати себе в інших планах. Тобто пошуки, ті поїздки, то необхідні навіть і в руках моїх, дуже необхідні. Туди інтересніше жити. Знаєте, найбудь неудачі. Ну, ти знаєш, що... Ви не боїтеся неудач? Не боюся. Тому що я на тих неудачах себе воспитую. Дуже були приємно мені в молодості, коли були неудачі, то я, Федор Федорович Минайло, прийшов, він такі розумні, критичні речі проходив зі мною, що його витримати мало хто міг, безпардонно. В мене сльози йшли, але я його терпів і кожен раз кликав нас для тих, що сльози заново прийшли, кликав я, тому що на тому я формувався, шліфувався на тому. Тобто невдачі, вони тобі доказують, в чому є суть і як далі йти. Галло, всього, цілі ручки, всього найліпшого. Добре. А звідки таке по телефону? Галу? Це є управління культури. Ні, я кажу ваше таке по телефону. Галу? Це Модярське. Та в нас в Ракушині. Та майже в швидкість ми так по-модярськи привчилися. Ну, общалися. Хоч мадяри в одному кінці, в другому половині, але у нас так гармонічно, то надзвичайно. Тобто там оця толерантність, яка... Боже мій, це абсолютно. Абсолютно. А як дітьми говорили, насильно? Один в русинській... Хой-хой я знав. По-мадярськи, правда? З Ракушина можна б приклад для цілого світу толерантності брати, як деколи було. І, ну, це не для записі може бути. Ні, це для записи, пане Володимире. Ви представляєте собі, свій час при Чехословакії вибирали в великому селі бюро старосту. Та там не вибирали одного, двох. На срок. Русина і мадяра. Першу половину у майор голову то замістити, а другу повинняється буде голову то замістити. Скажіть мені, де то у світі такого мало бути? Ракушино зараз пізнаєте? Тяжко. Деградація повніша, тому що я вирос тоді, коли від маленького дітвака до старого, то всі були при роботі і при определеному. Тому визначенню, хто що має робити. Який ти двір упорядковував, то тепер упорядковував і вулицю. В кожному дворі кипіло життя. Кипіло. Независимо, там хтось багатший був, кипіло життя, тому що мали свою худобу люди, мали свої якісь землі, робили. Як можна. Там дуже рідко було знайти час, і навіть в зимі, щоб людина не була зайнята. Все зайняті, при роботі. І дуже благодатні були. І ціле село пахло хлібом і рататом. Так що там я много благодарний Ракушину, моїй формації того, що є у мене якась дисципліна, життєва дисципліна, то дякуючи може бути до того, що я ракушинський і з тої середи вийшов.
дуже вдячні. Дуже трудолюбивий народ був. Ви кажете, ну, і бо тепер вже я то не так відчуваю. То деградація цілого і планети пішла, людська деградація, так воно і засягало теж і рак, що достатньо. Так що то вже світ абсолютно не той, який я тямлю в молодості. Зовсім інший світ став. Саме головне, щоб людина знайшла міру того, що йому треба, не більше. Якщо знаходить благодатну міру, то може бути і при тяжких условиях жити, узаспокоєний, то так Бог дав, так має бути і все. Ну, не падати духом. А вам вдавалося це робити? Чи були моменти, коли руки опускаються? А що робити в цей момент? Чи у вас таке було? Ні. Я маленько в усіх речах досить закалений. Ну, ніхто кажу, що то якщо дитина з дитинства приучена до якоїсь системи життя, воно потім, якщо живе чоловік достойно, то воно не, та система воно не міняється до кінця життя. Незалежно від зовнішніх умов? Ні, незалежно. При будь-яких умовах треба знайти той путь, як вийти з нього. Ви говорили про те, що маєте багато планів для людини, яка далека від творчості, не тільки, ну, я маю якісь дотичні, так, в силу своєї професії, але для людини, яка далека від творчості, такі, я маю плани творити, а ми всі творимо. На будь-якій роботі, правда, ми вкладаємо частинку душі в будь-яку роботу. Правильно, я теж люблю. Що змусить нас спонукати, що змусить натхнення, муза, не знаю що. Що вас надихає? Що вас змушує, крім того, що я хочу жити? Це мені абсолютно зрозуміло. Я живу, коли малюю. Це я розумію. Я там реалізуюся. Що я хочу? Де той пошук? Де ідея? Це чиїсь образ? Чи це чиєсь слово? Чи якесь дерево? Що вас надихає? От саме до такої роботи. От саме зараз зробити цю роботу. Знаєте, по-перше, знаєте, людське життя, яке проходить навколо мене, воно із молодості мене затравило, то у мене і композиції побудовані якраз на якісь періоди, життєві періоди, ну особливо то як сільська натура, так я більше тягнувся до села і там тему свою вирішував. Точно так же і продовжається і днесь. От. Я вникаю в суть і в суть змін, позитивних або негативних, або людських бід, або радостей. Тому можна туди, якщо ти серйозно відносишся, ти можеш десь глибоко вникнути змін, які відбуваються. Оті зміни мене цікавлять. І, на жаль, зараз я досі не виїзний, за чого дуже переживаю, страшенно би хотів заново вернутися до поїхати по людях, по горах, поблуждати по селах, тобто в більшій степені, на контакті з людьми. От. Я зрозуміло, що виніс би нові теми. Потім, ви знаєте, є цілий ряд дуже достойних людей у нас в Закарпатті. Оскільки я портретист, мені би хотілося ще увіковічити дуже великих, достойних людей, які достойні того і надалі, тому що останні роботи у мене були композиційні портрети Ерделі Бокшоя, Ерделія і Бокшоя, Єсфера Бокшоя, портрети попередні були такі, як Манайло, Феденець, Снігурський, Контратович, такі портрети. Я би хотів увіковічити ще цілий ряд, який достойний, щоб встигнути. Правда, є деякі нюанси, які мішають там вже і очі не ті очі. От. Але переборювати
які є, але все-таки ще створити ті речі. Що цікавить? Особа? Чи, ну, не приховаєте ви за філософськими поглядами, що ви, ваша манера, ваше спілкування з жінками, ну, щось мені підказує, що ви ще великий поціновувач жіночих принад, що ви справжній джентльмен. Так що портретист? Для нього прізвище, постать, особа? Чи вас збуджують як творця? І певні риси, і певні характери, і от ви йдете по вулиці, от тут типаж, оце б я не знаю. Бачите, абсолютно чітко це згадали, типаж. Типаж, якщо так експресивно, то типаж, якщо інтереси. Тому я зрозумів, що независимо художник, якщо буде історик, що мимо прийшла красива дівчина, жінка, то я б, якщо б не художник не повернувся, не приглянувся, то б я сказав, що він не художник. Розумієте? Тому що я знаю історію, таку дуже великий художник і знаменитий художник український Глущенко. Мені розказував Цельнер, іскусствовед дуже знаменитий, що прийшов Глущенко один раз до нього і каже: «Володя, я скоро умру». Володя: «Що ви? Ви прекрасно чувствуєте, прекрасно виглядите все. Я скоро умру». «А яка причина?» каже. «В мене інтерес уже пропав до жінок. І він через місяць умер». Це о многому що говорить. Тому що художник пройти мимо якоїсь красоти, то якось, щоб його не затронулося, то пробачте мені, це вже не художник. От. По суті, воно однаково, як і в природі буває, і ту красоту. Та художник чим визначається, що може, справжній художник, може нарадуватися від дуже маленького, від листочка паденого, осіннього листочка. Візьме собі в руки листочок і не може нарадуватися від переливання кольору. Уже радость маєш. Одно та маленьких-маленьких речей радость. Тобто десь всюду глядати якусь красоту. Красу, земну красоту, космічну красоту, людську красоту. Так що зрозуміло, що такий інтерес і імпульс дає. Чому кажеш, що най не покидає тебе ніколи муза? Тому що вона має існувати до кінця життя, та муза, яка тобі дає імпульс до творчості. Ну, а оскільки ми зайшли до портрету, розумієте, віковічити, знаєте, є не одно і те ж, щоб ти втрачав дуже багато енергії над портретом людини недостойної, або такою випадковою і все проще. Треба увіковічити людей, які дійсно залишили за собою велику пам'ять для народу, для свого регіону або держави, встигнути увіковічити. А є такі достойні люди, які треба зробити. Ви говорили про те, що одна із ваших мрій і побажань з юності – це мандрівки, це поїздки світу, ви були в Італії. А є якась країна, чи якась, ну, чого нам не мріяти? Які наші роки, і мрії треба випускати, треба їх озвучувати, слово матеріальне, воно може звучити. Так от є у вас якась мрія купити? Я вам дещо досить смішного скажу. Кажіть. У мене географію в гімназії учив професор із Будапешта Шириш по прізвищу, він путешественник був. Він, по суті, географію вчив не по книгах, а по своїх путешествиях по світу. Тому що то не обикновено. Я до такої степені влюбився, що я любимим потім був учеником у нього, бо і подарив мені Єлістонський парк, великий альбом, з котрим я возився до, і навіть війську на Сахаліні, острові, там від мене вкрали. Тому що, ну, і
Я мечтав туди, ну, в молодості, Бог знає, в чому всі мечтають, то і льотчиком бути, і космонавтом, і Бог знає, музикант, всім. Так і я теж маленько так розсипчато, мечтав і то. Ясно діло, що я вже в творчості тут якусь був фанатом, от любив. Ну, або що було путешествувати, це для мене була дуже основна ціль. Ну, життя помінялося при Совєтському Союзі. Зрозуміло, що не так-то легко і виїхати, тим паче, що як людина не партійна, тим паче. От, я знаю, що і Федір Федорович Манейла оформив документи тяжку біду. Єдинственну країну Фінляндію, і все одно не пустили бідного. От. Ну. А мене, коли військо брали, і там протекційно хотіли декотрі зробити, щоб мене не брали. Вернулися, а то ще й при Сталіну. Ну. Вернулися із воєнкомату, то були дівчата. Жінки, котрі хотіли уговорити воєнкомат, щоб не пустили, ну, вони думали, що вдасться, тому що вони артистки були, дуже красиві, а тоді в той часи до артиста відносилися взагалі божественно. Тобто, Господи, то. Вони думали, що уговорять, що не брати в армію. Смішне діло, я сміявся, то. Але саме головне, що вони вийшли із воєнкомату і майже трясучися, тому що пошептали, куди, єдине, що осекречили, куди нас вивезуть, котрих мобілізують. Боялися повісти і шепнули, що на Дальній Восток аж туди. То. Вони думали, що я впаду. А я плеснув руками, так обрадувався. Вони дивилися, думали, що я з розуму зайшов їсть. Місто того, що в паніку, то я радуюся. Щось радуюся. Я кажу їм, Тетяна, Юля, безплатно 12 тисяч кілометрів мене повезуть. Я світа вижу. Є якась країна, в яку ви хотіли що? Поїхати? Ну, я в основному такі місця, де цікаві історичні пам'ятники і музеї. В основному. То. Просто так ні. Бо тому що, наприклад, у мене цимбор із Москви, один академік, має на Канарських островах віллу. Він мені оформив документ на поїздку вже і консульстві іспанському, то все проче, що я поїду з ним манько на перепочинок. Я казав, що я, Васю, не їду. Як не їдеш? Та не, а що мені робити на Канарських островах. Що мені там робити? Гріти черево? Та це мені не інтересно. Та щось малювати. Мені кажуть, пальми не треба малювати. Я би з удовольствием за той період і вийшов у гори, так я би мав тему. Там щось інтересне. Так я кажу, то, та поїздка мене не інтересує. А іншого діло, якби то дійсно в Іспанію, там якийсь Мадрид, великий музей, то так. О. Що на сьогодні, чого вам, ні, не так я запитаю, от я запитаю, що потрібно, окрім системи, так, життя, режими, як завгодно називати його, що потрібно людині для того, щоб відчувати натхнення навіть не до творчості, а до життя, звідки брати її, що потрібно вам планувати, що потрібно, щоб здійснилося, де взяти оптимізм, поділіться секретом, де ви його берете, де ви берете силу і життєву енергію, чому? Ну, ви знаєте, творчі люди менько відлічаються обикновених життів, обикновених. Творчі люди все-таки будують свої почуття, розумієте, іншим планом, як обикновенні люди. От. Там починається все-таки внутрішня енергія, духовна енергія, яка потражує його.
і стремління до життя, і кожен раз якийсь будує план. А раз будує план, то вже людина мусить сконцентруватися при будь-яких умовах, сконцентруватися, щоб реалізувати ті свої плани. Ту є різниця, є, знаєте. Творчі людини задує опасно падати духом. На тому він втрачає себе. При будь-яких умовах то чоловік мусить пережити то і знайти себе у тому життєвому процесі. Ви не втрачаєте? Ні.